Сьогодні у програмі американські законодавці висловлюють солідарність з мирним протестом українців у Києві. Чи переговори між владою та опозицією є шляхом виходу з політичної кризи в Україні? Опитування «Голосу Америки». Економічні аспекти асоціації з ЄС і стан економіки України – тема розмови з гостем студії, доктором економічних наук Назаром Холодом. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У неділю народне віче на Майдані Незалежності у Києві вже вкотре зібрало сотні тисяч людей. Опозиція називає недостатніми поступки влади, яка звільнила декількох чиновників і вимагає покарання тих, хто віддав накази. Від президента також вимагають не підписувати угоду про вступ до Митного Союзу. Детальніше – далі наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова. Після 3 тижнів протестів Майдан і далі стоїть. Не розходитись планують принаймні до 18 грудня, коли президент Янукович їде в Москву. Завдання мінімум – не дати президенту втягнути Україну в Митний Союз. Завдання максимум – домогтися повного перезавантаження влади і зміни Конституції. Найстрашніше в світі, коли безмежну владу отримує безмежний дурень. Ми повинні перестати ризикувати тим, що вся влада в країні належить одній персоні. Треба повернутися до Конституції, яку зламав Янукович без рішення парламенту. А раз так, парламент має повстати і повернути собі своє ж право формувати уряд, відправляти відставку і створювати новий уряд на вимогу цього Майдану. Це має відбутися буквально ближчі дні. Ми повинні тут відстояти свою незалежність, свою свободу, свій суверенітет і свою країну. Ми повинні не дати Януковичу підписати угоду про вступ до Митного Союзу і тут його попередити. Якщо угода буде підписана, він може залишатись в Москві, а в Київ не повертатися. Солідарність із мирним протестом українців навіче висловили і американські законодавці, сенатори-демократ Крістофер Мерфі та республіканець Джон Маккейн. Привіт, Майдан! Привіт, Україні! The free world is with you. America is with you. I am with you. Вільний світ з вами, Америка з вами, і я з вами. Ukraine's future stands with Europe and the United States stands with Ukraine. Майбутнє України знаходиться в об'єднаній Європі, і Сполучені Штати Америки підтримують цей вибір ваш. Сенатор США, республіканець Джон Маккейн та демократ Крістофер Мерфі висловили занепокоєння у зв'язку з заявою Штефана Фюле про призупинення ЄС підготовки до асоціації з Україною, про що стало відомо у неділю. За словами американських законодавців, поки що ситуація не зовсім зрозуміла, оскільки на зустрічах з представниками української влади йшлося про те, що Україна продовжить переговори щодо угоди про асоціацію. Колишній кандидат у президенти США від республіканської партії сенатор Джон Маккейн також заявив, що Конгрес США готовий до ухвалення законопроекту, який накладе санкції на українських посадовців, винних у порушенні прав людини. Американські законодавці також пообіцяли підтримку Україні, якщо вона вибере шлях європейського майбутнього. Ви дивитесь «Час Тайм». За словами єврокомісара з питань розширення Штефана Фюле, аргументи чинної української влади щодо непідписання угоди з ЄС не мають жодного зв'язку з реальністю. Судячи з заяв європейців, візит віце-прем'єр-міністра Арбузова не лише не просунув переговорний процес, але навпаки загнав його у ще глибший кут. Глава МЗС Литви заявив, що позиція Януковича і його контроверсійні заяви щодо підписання угоди про асоціацію є незрозумілими для європейців.
Європа хоче від Януковича ясності. Поговорити про економічні аспекти угоди і стан економіки України ми запросили до студії доктора економічних наук Назара Вахолода. Назаре, дякую, що ви знайшли. Дякую за запрошення. Доброго вечора. Отже, уряд заявляє, що Україні потрібні значні фінансові ресурси для компенсації підписання угоди з ЄС. Чи наскільки є виправданими сьогодні вимоги українського уряду? Ну, такі вимоги є абсолютно невиправданими. Річ у тому, що питання про будь-які компенсації з'явилися буквально за 3 дні до саміту. Спочатку мова йшла про 160 мільярдів, потім зменшили суму до 20, потім зменшили до 3 чи 5 мільярдів. Підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом – це в першу чергу створення умов для майбутнього розвитку країни. Це не є подачки уряду, це не є гроші, які належать уряду. Це створення можливостей для усієї країни. І, на жаль, уряд зараз, вимагаючи далі якісь гроші від ЄС, він трохи нагадує мені Паніковського, який бігав і кричав «дай мільйон». Я думаю, що Європейський Союз не має права підписувати угоду з цим урядом. Але, як заявив Фюле, двері залишаються відчинені. Я думаю, що Україна дуже голосно заявила на весь світ про свої пріоритети, і ця угода буде підписана рано чи пізно. Потрібен, напевно, новий уряд і новий, можливо, навіть технічний уряд. Я вважаю так, що буде лише можливо підписати цю угоду з новим урядом. На жаль, прем'єр-міністр Азаров зараз абсолютно неадекватний. Він просто навіть не розуміє, про що йде мова. Те, що він заявив на провладному мітингу недавно, це означає, що він абсолютно не орієнтується у ситуації. Якраз я хотіла спитати, наскільки оце уряд орієнтується в ситуації, наскільки поганою насправді сьогодні є економічний стан України і що б могло б його вивести з цієї кризи сьогодні? Ситуація є, безсумнівно, складною. Українська економіка падає вже 6-й квартал поспіль. Однак, давайте подивимося на 2-3 роки назад. Коли тільки до влади прийшов цей уряд, економіка зростала досить швидко. Уряд за допомогою в міжнародних організацій створив дуже гарну програму реформ. Її підтримав і Міжнародний валютний фонд, і Європейський Союз. І що сталося далі? Не пройшло і півроку, як уряд звів на нівець будь-які спроби реформ. Корупція стала дедалі гіршою, рейдерські захоплення стали масовими. Відбулося збагачення дуже-дуже невеличкої групки людей. Натомість вся економіка занепала. Це є прямий наслідок непрофесійних дій уряду. Ми втрачаємо час, ми знову втрачаємо час. Якщо подивитися на історію, українську історію і порівняти з тим, наприклад, як розвивалася Польща. Польща досягла тих успіхів лише тому, що вона дуже послідовно здійснювала реформи. Натомість, я вважаю, що цей уряд втратив будь-яку легітимність в очах світу. Ви зараз згадали, що деяка група людей здобула доступ до великих фінансових ресурсів. Сьогодні йдеться про олігархів. Декілька олігархів зробили такі оптичні заяви щодо підтримки Євромайдану чи недопустимості силових дій. Наскільки сьогодні є вагомою позиція олігархів? І чи насправді вони так багато втрачають, якщо Європа і Сполучені Штати таки вирішать накласти санкції, наприклад? Я думаю, що зараз є відчутна різниця між позицією уряду і позицією олігархів. Знову ж, якщо повертатися до слів, що говорив Азаров на мітингу, він сказав, що ці протести викликані нерозумінням того, що робить уряд. І пани-олігархи не дають доступів до своїх телеканалів, і цей мітинг – це єдиний спосіб донести правду до народу. Отже, я думаю, що олігархи мають абсолютно інші інтереси, аніж уряд. Насправді, середній клас і багаті люди, дуже багаті люди розуміють, де знаходиться майбутнє України. Тут не потрібно особливо пояснювати, це надзвичайно очевидно. Достатньо подивитися, де живуть наші олігархи. Чи можуть вони сьогодні вплинути під ризиком, наприклад, санкцій? Я думаю, що вони можуть вплинути через депутатів Верховної Ради, через тих депутатів, з якими вони мають контакти і на яких вони можуть вплинути, навіть якщо вони самі не є депутатами. Стосовно санкцій, про які ви згадали, я думаю, що це би було дуже відчутно. Дуже відчутно, і будь-яка багата людина буде намагатися зробити все, щоб цього уникнути. Дуже дякую.
Дякую, Назаре, і сподіваюся, ми побачимо вас найближчим часом ще у цій студії. Дякую. Нагадаю, Назар Холод, доктор економічних наук, і він розповідав про економічну ситуацію в Україні. У п'ятницю влада та опозиція спробували сісти за стіл переговорів для вирішення політичної кризи. І хоча вони продемонстрували добру волю, вони не змогли знайти порозуміння. У зв'язку з цими подіями у рубриці «Тема тижня» ми питали вас, чи стане круглий стіл між владою та опозицією шляхом виходу з політичної кризи в Україні. З майже 1500 тих, хто проголосував на веб-сторінці «Голосу Америки», понад 85% не повірили в успіх круглого столу. Майже 8% вважають круглий стіл між владою та опозицією шляхом виходу з кризи, і трохи більше 6% не визначились. Чимало з вас долучились до обговорення цієї теми на нашій веб-сторінці та на сторінці у Facebook. Процитую лише декілька з коментарів наших глядачів. Впевнений, що не стане, криза пов'язана якраз з тим, що теперішня так звана влада складається з деморалізованих, безчесних, повністю дискредитованих і дискредитованої влади, які перебувають в уряді. А саме головне, що самі вони зовсім цього не розуміють і не можуть зрозуміти, пише Володимир з Харкова. Взагалі, як можна правити країною, якщо весь народ тебе ненавидить? Як шкода дивитись на народ, який живе вірою і надією, стоїть, мерзне і сподівається, що ми вступимо в Євросоюз. Ділиться враженнями Вікторія з Києва. І з цього приводу, що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, ми дізнавались у Києві і наші кореспонденти Руслан Дениченко та Оксана Лігостова. Я думаю, дивлячись, хто там буде за круглим тим столом домовлятися, але я вважаю, що потрібно домовлятись. А чи допоможе, чи ні, це ніхто не знає. Треба йти як і одній, так і іншій стороні на поступки і якось цю ситуацію розрулювати. Якщо свиня має добре курити, то її добре кормлять. Чи легко її відігнати від курита? То нереально. Відповідь самі знаєте. Я думаю, ніякого не буде примирення, нічого. Щоб не доводити до крові. Щоб не доводити до кровопролиття, сідати і говорити необхідно. Але з шахраями домовлятися небезпечно. Боюся, що не буде з цього толку. Я не вірю Януковичу. Ніякому разі круглий стіл не допоможе, тому що люди тут і вони хочуть більшого, щоб влада на них вийшла. А влада, якщо має вирішувати, так сказати, у своїх кулуарах, то це дуже погано. Треба ближче до людей прийти. Зібралися в теплому місці чотири колишніх президента і хочуть щось вирішити за людей, які стоять тут на Майдані. Нехай вони цей круглий стіл принесуть сюди, на середину Майдану, і тут вирішують, серед людей. Тоді це буде по-чесному. Тоді це буде по-чесному. Я взагалі думаю, що нема сенсу з ним спілкуватися ні про що. Тому що Янукович вже себе вичерпав як політик, мені кажеться, він політичний труп. Вже пізно, просто пізно. Треба було діяти зразу. Я вважаю, що круглий стіл мав відбутися 30 листопада, ну, максимум 1 грудня. Я думаю, що круглий стіл в цій ситуації не допоможе, бо вже зараз видно, що він абсолютно не є лідером країни, він не є президентом країни зараз. Вони зараз тільки зіштовхують людей, тобто якщо це лідер нації, він має об'єднувати країну, а не роз'єднувати. Про що можна домовлятися з такою людиною? Ні про що. У неділю Євромайдани прокотились багатьма країнами світу. У ці хвилини у США українці зібрались на протест у Нью-Йорку, Чикаго, Філадельфії, Вашингтоні. Декількома годинами раніше у підтримку Євромайдану декілька сотень українців зібрались у Парижі, Лісабоні, Барселоні. Підтримати співвітчизників на батьківщині вийшли навіть українці у далекій Новій Зеландії. Більш детально про Євромайдани у США ми розкажемо у нашій програмі у понеділок. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби Голосу Америки «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо. Тримайтеся.